прошу включити до порядку денного сесії проєкт рішення мого колеги Дмитрія Андрія Миколайовича, який відняли на робочій групі по підготовці до сесії, про звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових місцевих виборів. Вже люди, знаєте, і місто вже не хочуть нас бачити, ми вже всі надоїли, тому всі ми йдемо очищені, йдемо на вибори позачергові. Та міського голови. Тому прошу включити питання. Я ще хочу звернутися до Єгора Олександровича, до тих людей, які прийшли по моєму проханню. Ми таки не почули після засідання робочої групи, це члени нашої комісії ЖКХ, я не проти заробітної плати комунального підприємства. Але вже другу сесію знімають кошти саме з ліфтів. На нашу комісію в понеділок було дуже багато людей, які вже ходять пішки. І ми не почули, чи є ці кошти на ліфти, і знову знімають. Я хочу звернутися до своїх колег, це мінімум 5 депутатів, які бачать себе мерами міста Херсона і підуть на вибори. Щоб на новорічні свята півміста не ходила пішки на поверхні самі верхні. І я думаю, що зараз департамент ЖКХ, департамент фінансів повинен нам сказати, що зняття